На президії розглядали низку питань порядку денного сесії. Одне з питань, яке було дискусійне, це питання відкриття ринку землі. І більшість членів президії прийняли рішення зняти з розгляду це питання порядку денного, адже в суспільстві є велике незадоволення щодо ведення обігу ринку земель сільськогосподарського призначення в період війни, в період економічного розруху. Треба, вважають більшість депутатів, членів президії, все-таки це питання на обговорення широке, в тому числі громадське, винести і не загострювати цю дискусію. Тому що намагання це сьогодні зробити, легітимізувати через підтримку органів місцевого самоврядування, це певна спроба заручитися підтримкою на місцевому рівні щодо старту ринку землі. Тобто на сесії воно не буде винесено? На сесії вирішать депутати. Президія – це дорадчий орган, він рекомендував зняти. Як буде на сесії, побачимо.